А на Вінниччині власники крамниці можуть реально порадіти, що взяли на роботу саме тих продавчинь. Бо двоє працівниць не тільки відбили розбійний напад і зберегли виручку, а ще й передали злочинця поліції. Найбільше відзначилася саме одна жінка, бо це їй ошаліла відвідувачка, погрожувала ножем і вимагала гроші, коли напарниця вийшла у підсобне приміщення. Продавчиня, втім, не злякалася, гроші не віддала і ще й змогла організувати ефективний спротив, хоча насправді вона серйозно ризикувала при цьому власним життям. Ми покажемо вам ексклюзивне відео і ви все побачите на власні очі. Стрілки годинників уже вказували 12 дня, коли до магазину побутової хімії в центрі Жмеринки зайшла покупчиня. Жінка була у масці, особливої уваги персоналу не привертала. Та коли у торговельній залі не залишилося інших клієнтів, витягла з кишені ніж і кинулася до касирки. Усе зафіксували внутрішні відеокамери. Нападниця виставила лезо просто перед грудьми своєї жертви і вимагала віддати гроші. «Давай гроші. Я кажу, заберіть ножа. Вона до мене ще раз каже, давай гроші». Яна – та сама продавчиня, якій судилося стати героїною гангстерського бойовика. Пригадує, що тієї миті її напарниця саме вийшла у підсобку. Тому вона й опинилася віч-навіч з озброєною бандиткою. «Можливо, якби не було КСБ, то було б набагато гірше. Коли вона дістала, ніж був розкладений. Сантиметрів 30 би від руки моєї. Та зробила добрий шаг назад і заберегла себе, своє життя також». Віддавати гроші нападниці продавчиня й так не збиралася. Та ще й ключі від каси були у напарниці. Яна без зайвих роздумів почала її гукати і крикнула, щоб та натисла на тривожну кнопку. «Оксана! Я дала там деньги. Закрита каса. Оксана! Вызывай! Вызывай! Забери ножа! Заберіть ножа!» Поки їхала охорона та поліція, касирка ще й заблокувала вихід з магазину. Нападниця ж не випускала з рук ніж і навіть копам віддала його не одразу. «Викинь ножа! А чого? А того. Ножа викинь, кажу. Поліція затримала нападницю на місці злочину. Документів при собі вона не мала, але назвала своє ім'я. З'ясувалося, 25-річна розбійниця вже у розшуку. «Дана особа є Урженкою Київської області, перебуває у розшуку поліцією Львівщини за вчинення злочинів, передбачених частиною 1 та частиною 2 статті 175 Кримінального кодексу України. Це крадіжки». До Жмеринки киянка прибула вранішньою електричкою і мало не з перону почала планувати, як же їй розжитися грішми. Спочатку пішла на привокзальний ринок, де із рук незнайомки вихопила 200 гривень, а потім ще й украла з прилавку ніж. І вже з ним згодом пішла на наступний злочин. «Ніж, який використовувала жінка під час вчинення налогового злочину, відноситься до категорії побутових ножів, однак він все-таки направлений для проведення відповідної експертизи холодної зброї». За розбійний напад молодиці тепер загрожує до 7 років ув'язнення. У магазині, де стався злочин, продавці досі знервовані, але раді, що все закінчилося добре. Завдяки рішучості колеги та тривожній кнопці. «Така ситуація не з приємних, але нічого, справимося. Думаю, якщо буде щось подібне, швидше зреагують і все буде добре». А от продавчиня Яна після пережитого взяла вихідний, аби відійти від стресу. Каже, як побачила перед собою ніж, одразу ж згадала про свою маленьку дитину, до якої могла вже не повернутися зі, здавалося б, цілком безпечної роботи.